10 років тому Всесвітній фонд природи започаткував «Годину Землі». Подія закликає людей, державні та комерційні організації на годину вимкнути світло, аби привернути увагу до екологічних проблем. Цьогоріч і українська столиця знову приєдналася до всього світу. У Києві вимкнули світло у Київраді, МЗС, Софійському соборі, Києво-Печерській лаврі та Михайлівському монастирі. Загалом у цей день споживання електроенергії у місті скоротилося на 40 мегаватів. За годину кияни зекономили електроенергії для 6 тисяч квартир або 5 житлових районів. Вимикай світло та вмикай силу планети.